Солодкі медові коржі, просочені ніжним сметанковим кремом, аромат меду і красивий золотавий колір. Все це про медівник – улюблений десерт багатьох. Як і з іншими стравами, варіантів приготування багато – і креми, і тісто. Сьогодні я поділюся з вами ніжним рецептом медівника. Це ніжний смак коржів і крему з вишневим конфітюром. Почну готувати з тіста. У сотейник відправляю 2 яйця, повинно бути приблизно 100 г, 150 г цукру, 5 г солі і 100 г меду. Все це перемішую до однорідності. І тепер додаю 100 г вершкового масла. Його можна нарізати невеликими шматочками. І кладу сотейник на середній вогонь. При постійному помішуванні нагріваю масу до гарячого стану, але не кип'ячу. Як тільки з'являються перші бульбашки, відразу знімаю сотейник з вогню і в гарячу масу всипаю 5 г соди. Активно перемішую і видно, як сода вступає в реакцію з кислотою меду, тому що маса починає світлішати і збільшуватися в об'ємі. І утворюється ось така шапочка з піни. Тепер цю масу потрібно охолодити до теплого стану. Можна просто залишити при кімнатній температурі або поставити в ємність більшого розміру, наповнену холодною водою, і періодично перемішувати. Коли маса охолола, а піна осіла, можна продовжувати готувати тісто. Температура повинна бути не вище 35 градусів. 400 г борошна попередньо просіяти і додавати невеликими порціями. Спочатку я замішую тісто прямо у ємності з допомогою силіконової лопатки, а потім, коли додаю останнє борошно, замішую руками і викладаю м'яке тісто на робочу поверхню. І продовжую замішувати шпателем. Якщо хочеш, то можна це зробити у планетарному міксері насадкою весло. Але тісто дуже приємне в роботі. Воно дуже м'яке, ніжне і тому вручну його замішувати зовсім не важко. В результаті тісто вбере у себе все борошно і залишиться трошки навіть липким. Але додаткового борошна я не додаю, тому що після охолодження тісто стане більш щільним. Ось таке м'яке липке тісто я загортаю у харчову плівку або у пакет. Тісто можна навіть трохи сплющити, щоб воно швидше охолодилось. Тепер кладу в холодильник приблизно на 1 годину. Можна також тісто приготувати заздалегідь, адже воно чудово зберігається у холодильнику і навіть можна його заморозити. Поки тісто охолоджується, я приготую начинку. Сьогодні вона у мене буде вишнева. У сотейник я відправляю 200 г вишневого пюре і додаю 20 г цукру і 10 г кукурудзяного крохмалю. Все це перемішую, щоб крохмаль повністю розчинився. І кладу на вогонь. Та при постійному помішуванні доводжу масу до кипіння. І кип'ячу приблизно 30 секунд, щоб крохмал загус. Пюре можна використовувати, до речі, будь-яке. Але ідеально для медівника підходить пюре з кислинкою. Наприклад, вишні, чорної смородини, малини, загалом будь-які кислі ягоди. В результаті виходить ось такий досить густий малиновий конфітюр. Після повного охолодження він стане ще густішим. Начинку можна також приготувати заздалегідь і зберігати в холодильнику до складання торта. Начинку перекладаю в кондитерський мішок і прибираю в холодильник до повного охолодження. Повертаюся до тіста. Після холодильника воно стає щільнішим і вже налипне до рук. Я буду готувати торт діаметром 18 см. І у мене буде 12 коржів. Відповідно, я ділю тісто на 12 рівних частин. Краще використовувати для цього ваги, якщо ти не впевнений. Кожен шматочок тіста округляю і дуже тонко розкачую. Поки один шматочок я розкачую, інші можна заховати тим часом у холодильник і брати звідти по одній кульці. Я розкачую тісто відразу на пергаменті, щоб коржі не прилипали. Можна використовувати навіть силіконізований пергамент. Зараз я використовую 2 листи пергаменту, на одному я розкачую, а іншим накриваю, для того, щоб зручніше було розкачати. Всі 12 коржів на цих 2 листочках я спокійно випікаю. І ще раз. Отже, беру шматочок тіста, зверху або присипаю борошном, або накриваю пергаментом, щоб качалка не липла. І досить тонко розкачую. У мене під рукою вже є форма потрібна діаметром 18 см. Можна брати кільце, а можна брати звичайну тарілку. Це допомагає мені орієнтуватися на те, до якого діаметру мені потрібно розкачати тісто. Але відразу не вирізаю.
Розкачане тонке тісто наколюю виделкою і відправляю випікатися режим верх-низ без конвекції 180 градусів. Випікаються коржі дуже швидко, буквально за лічені хвилини. Тому потрібно стежити, щоб вони не підгоріли і не пересушилися, і залишилися ніжними. Потрібно, щоб вони злегка підрум'янились. І поки випікається один корж, я паралельно швидко готую наступний. Тому виходить такий собі конвеєр, і багато часу це не займає. Ось так підрум'янився корж, і відразу ж, поки він м'який і гарячий, я вирізаю його до потрібного діаметру. Використовую кільце, тарілку і ніж, щоб по колу його обрізати. У мене з пергаменту коржі знімаються дуже просто. А обрізки після коржа я пізніше ще використаю, бо буду подрібнювати для прикраси. Далі на цьому ж самому аркуші паперу я швидко розкачую наступний корж. І так далі. При цьому не забуваю стежити за тим, який вже знаходиться у духовці. Перекладаю корж на решітку для охолодження. Таким чином я випікаю і вирізаю всі 12 коржів, складаю один на одного, щоб вони охололи. Якщо обрізати коржі не до випічки, а після, то вони вийдуть ідеально круглими і рівними. І збирати торт потім з цими коржами – одне задоволення. Рецепт медівника особливо актуальний для зайнятих господинь. Коржі можна приготувати заздалегідь і зберігати при кімнатній температурі герметично закритими – до 2 тижнів. Тобто можна їх спекти заздалегідь, а пізніше зібрати торт. Для крему до медівника використовують різні види, але для мене ідеальний крем – це сметанковий. Він додає медівнику особливу кислинку. І для того, щоб зробити сметанний крем більш ніжним і повітряним, я поєдную його з вершками у пропорції 1 до 1. На цю кількість коржів я беру 400 г жирної сметани і 400 г жирних вершків. Спочатку збиваю дуже холодні жирні вершки. Як завжди, швидкість міксера поступово збільшую. Коли вершки починають трохи густіти, додаю 70 г цукрової пудри і трохи ванілі. Можна використовувати ванільний цукор або ванільний екстракт. І далі збиваю вершки вже до густоти. Тут можна варіювати смак. Якщо хочеш більше підкреслити сметанковий смак торта, можна взяти, наприклад, 500 г сметани і 300 г вершків. Або навпаки, 500 г вершків і 300 г сметани. Але для мене ідеальний баланс – це 1 до 1. Далі до взбитих вершків додаю жирну сметану. І усе це або на мінімальній швидкості міксера перемішувати, або вручну лопаткою. Але краще лопаткою, щоб вершки не перезбити і щоб крем не розшарувався. Далі 100 г крему я відразу відкладаю. Цей крем буду використовувати для фінальної обмазки. І сам медівник я також збираю на вагах. Мені так зручніше, щоб для кожного шару у мене була однакова кількість крему. Якщо додати вагу усіх продуктів для крему, то виходить разом 870 г. І відняти 100 г крему, які відкладені для фінальної обмазки, то виходить 770 г. Отже, 12 коржів – це 11 прошарків. Відповідно, 12 прошарків – це 70 г для кожного прошарку. Ось так все просто. Рівномірно розподіляю крем, накриваю іншим коржем, і вже в другий прошарок я додаю охолоджений вишневий конфітюр. Всього у мене виходить 5 прошарків конфітюру, тобто 200 г по 40 г на прошарок. Дуже зручно. Конфітюр я відсаджую за допомогою кондитерського мішка по спіралі. І його потім не вирівнюю і не розмащую, тому що вийде каша. Просто зверху накриваю наступним коржем, і він рівномірно сам розподілить. Останній корж кремом не змащую. Далі боки торта огортаю ацетатною плівкою і фіксую розсувним кільцем, щоб тортик стабілізувався і вийшов максимально рівним. Можна навіть і в кільці відразу його збирати, але для мене це не дуже зручно, тому я збираю без кільця, а потім вже вдягаю його зверху. Гарненько притискаю, щоб зайве повітря між коржами вийшло. І можна навіть зверху покласти невеликий вантаж, щоб тортик добре просочився. Зверху одягаю плівку і кладу в холодильник мінімум на 6-8 годин, а краще на ніч. І коли торт стабілізувався, просочився, знімаю кільце, прибираю плівку. І тепер є два варіанти красиво прикрасити торт. Зовні вирівняти кремом, наприклад, крем-чіз, і прикрасити за своїм бажанням, або просто по-домашньому. Той крем, який я відкладала на початку і зберігала в холодильнику, обмазую ним торт зверху тонким шаром. І обрізки, які я зберігала при кімнатній температурі в контейнері, потім подрібнюю в блендері. І ось за допомогою шпателя обсипаю торт з усіх боків крихтою. Залишки прибираю.
І для декору я вирішила використати свіжі ягоди. У мене це лохина і м'ята. Медівник готовий. Для мене медівник – це просто ідеальний торт на будь-яке свято. Крім того, що він зручний у приготуванні, тому що можна розділити етапи підготовки на різні дні, він виходить також дуже смачним, дуже ніжний і красиво виглядає у розрізі. Хоча зазвичай медівники, здається, завжди нудними на смак, але тут крем сметанковий і плюс ще малинове варення – це настільки врівноважує солодковість цих медових коржів, що просто ідеально. Що ж я тепер тобі скажу? Спробуй приготувати такий варіант медівника і поділитися своїми враженнями. Смачного!